7 липня з метою попередження виникнення пожеж та надзвичайних ситуацій на території району рятувальниками Богуславського районного сектору було проведено комплексне пожежно-профілактичне відпрацювання у селі Розкопенці. Спілкуючись з громадянами, фахівці служби порятунку наводили приклади найбільш розповсюджених причин пожежі, а також нагадали телефон пожежно-рятувальної служби 101. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій застерегли селян з обережністю спалювати суху рослинність та дотримуватися правил безпеки у побуті, на водних об'єктах та під час виявлення вибухонебезпечних предметів, а також роздавали тематичні пам'ятки.